Мене звати Тамара Яніна, я дружина загиблого азовця, оборонця Маріуполя. І хочу сказати кілька слів про війну повномасштабну в Україні. Перш за все, хочу подякувати за можливість говорити, бути почутою, тому що дуже важливо для нас, українців, бути присутніми в інформаційному полі і просторі, тому що Україна і ми, українці, стикнулися з дуже жорстоким, підступним, абсолютно аморальним ворогом, який не має ані законів, ні права, ні честі, ні совісті, ні якоїсь моралі, нічого святого. І мій чоловік Янін Олексій був одним з перших, фактично він був добровольцем у 2014 році і одним з перших 24 лютого 2022 року, хто, не роздумуючи, став на захист своєї сім'ї і своєї України, захищав свою сім'ю і свою Україну до останнього подиху, загинув героїчно при виконанні бойового завдання 7 квітня 2022 року в абсолютно оточеному місті Маріуполі. Я його, на жаль, так і не поховала. Він загинув на воді, в човні, і тіла немає. Скоріше за все, не буде. І говорити про ситуацію в Україні життєво необхідно для нас, тому що потрібно висвітлювати правду таку, яка вона є, а не таку, якою її подає країна-кат і країна-вбивця і країна-окупант. Вони постійно приховують свої військові і злочини. І це дуже важко втратити в війні рідну людину, коли навкруги небезпека, коли ти боїшся за себе і за свою дитину. Ти втрачаєш ту опору, ту підтримку, той захист, який в тебе був, на який ти розраховувала. І дуже важко дитині пояснити, що тато більше не прийде, не повернеться, не приїде. Доводиться розповідати про те, що тато тепер янгол, і він на небі, і тато наш місяць, і він світить нам вночі, захищає нас звідти. Дуже важко відповідати дитині на питання, де наш тато, коли ми до нього підемо. Тобі доводиться на ці дитячі запитання давати дорослі відповіді, тобі доводиться бачити сльози дитини і не мати можливості з ним нічого зробити, тому що небеса не відкриються і чоловік звідти не повернеться.